очень важно, я хочу сказать. Поэтому мы ждали, знали, что вам, когда нужно, тогда вы это все пойдете. Ничего, мы можем еще подождать. Так, але я вам дякую всім, що ви за витримку, за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо. Бо без вас би ми теж, напевно, ще довго йшли сюди. От, без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри в нас, в Збройні Сили України і в Україну. І повірте, що все буде хорошо. Ми відбудуємо все далі. Ми повернемося. Ви залишайтеся! Героям слава! Героям слава!